Плани на після перемоги – повернутися додому, до своїх рідних та близьких. Тому що ми скучили всі вже, і ми всі хочемо цієї перемоги якнайшвидшої. Після перемоги? Думаю, що повернусь до праці своєї. Мені вже і до пенсії то незалеко залишилось. Там буду відпочивати, зразу буде якийсь у мене відпуск, а потім подивимося. Думаю, буду займатися якимось своїм бізнесом, тому що я 25 років пропрацював на Дніпроспецсталі, то вже дуже довго пропрацював. Маю бажання не прив'язуватися більше ні до яких производств і не працювати ні на кого, працювати тільки на себе. Це теж дає війна, поняття, що самому треба щось робити, тому що люди ведуть кудись тебе, але не завжди туди, куди треба. Після перемоги буду відпочивати кілька місяців, а потім, не знаю, може знайду якусь роботу. Буду працювати так, як раніше, до війни. Після перемоги ми місяць будемо кайфувати, та потім будемо відбудовувати нашу країну спільними зусиллями. Я планую служити далі. Тобто війна нікому не подобається, нікому не хочеться загинути, а армія мені подобається. Тобто я планую бути далі в армії, але я би хотіла чимось ще займатися. Тобто мені подобається фотографія, я думаю це розвинути. Або ще щось. Тобто, якась паралельна справа має бути, щоб ти міг відволіктися. Буду переважно готувати. Навіть такі думки були, щоб відкрити маленьку кафешку. Так, як на 4 стола, наприклад, і готувати якісь там страви певні. Але готувати з душою. Відпочити з сім'єю і відпочивати. Перша перемога і сім'я. Продовжувати свою справу, бо я ж її там не просто взяв. Там. Служити далі і відбудовувати нашу прекрасну державу. Зараз тільки перемога. Зараз тільки на це. А так, сім'я, діти, саме головне, що для чого ми живемо, для чого ми захищаємо свою землю. Відпочину, мабуть, спочатку трошки, а далі вже як піде. Будувати родину. Після перемоги відбудовувати Україну, безпосередньо буду її відбудовувати, вікна ставити. У мене з 14-го року своя фірма, фірма «Вікон», не постачає фурнітуру для вікон. Країну треба буде відбудовувати, вікон багато гади повибували, так що я без роботи не лишусь. Я буду в Криму загорати 2 тижні, просто не вилазити з моря, прапор України. Я, Галька, все, от мрія. Крим, це моя мрія. З 14-го року мрія моя по сьогоднішній день. Повернути його назад, додому.